Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Сьогодні вранці пролунали вибухи на переправі в Криму. Один із двох поромів пошкоджено, третій – перевернуто. Окупанти тимчасово не можуть використовувати поромні переправи, які вивезли з ладу. Як повідомляють телеграм-канали, відповідна спецоперація «Взагнання Крим в котел» почалась. Черник описав сценарій, за якого британські літаки та ракети можуть допомогти Україні звільнити півострів. Військовий аналітик полковник Петро Черник розповів, як британські далекобійні ракети та авіація можуть допомогти Україні деокупувати Крим. Він пояснив, що британські далекобійні ракети Storm Shadow могли б знищити кримський міст як основну артерію забезпечення півострова. А літаки допомогли б вибити в повітряних боях російську авіацію. Якщо говорити про авіацію, то на мій погляд, авіація може допомогти деокупувати саме Крим, пояснюю, у який спосіб. Далекобійна зброя і ті самі ракети Storm Shadow допомагають повністю знищити кримський міст. Кілька ескадрилей, таких літаків 12, 24, 48, що більше, то краще, вступають у повітряні бої з їхньою авіацією. І з огляду на те, що західна авіація у британських винищувачів, в тому числі, на порядок краще, ніж усе, що мають росіяни, помаленьку ми вибиваємо у повітряних боях як їхню винищувальну авіацію, так і найголовніше – важкі транспортні літаки класу Ан-124 «Руслан» чи Іл-76, котрі можуть доправляти боєприпаси і їжу до Криму, описав ймовірний сценарій полковник. І Крим банально задихається, виснажується там весь особовий склад і просто населення так, що просто не буде кому воювати. І Крим падає до українських ніг, як гнилий овоч. Чи може така концепція суто у воєнній частині реалізуватися? Чому ні? Як буде на практиці, покаже час, додав Черник. Колишній командувач військами США у Європі генерал у відставці Бен Ходжес пояснив, як нова військова техніка допоможе Україні боротися з російськими загарбниками. За його словами, бомби малого діаметра наземного запуску GLCDB зроблять менш безпечною ситуацію для окупантів. Про це Ходжес написав у Твіттер. Життя ось-ось стане дуже незручним для російського флоту, авіації та вантажників боєприпасів у Криму вздовж сухопутного мосту. І сподіваюся, скоро для ремонтних бригад на Керченському мосту, написав Ходжес. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!